Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» у цьому році святкує своє 90-річчя. Цій даті, а також Дню міліції, присвячена першість з волейболу. Стосунки між собою команди з'ясовували протягом кількох днів. В останній, заключний день турніру відбулися вирішальні ігри, які визначили чемпіона та призерів змагань. Так, у матчі за третє місце команда обласної прокуратури поступилася міліціонерам шостки. Турнір пройшов замечательно, мені дуже понравилось, команди боролись. В принципі, сили рівні, ну, хтось більше грає, хтось менше. Ну, старались всі, зайняли третє місце. Наступними на паркет виходять претенденти на золоті нагороди. Протистояння прикордонників і команди СБУ завершується на користь останніх. Переможці зізнаються, легкою прогулянкою турнір для них не став. Соперники серьезные, особенно четвертьфинал был тяжелый, с МВС, полуфинал и финал как-то дались легче. Ну, эту победу мы посвящаем сегодня 45 лет нашему бывшему начальнику Альфы Онищенко Александру Григорьевичу, который погиб 5 мая. Эта победа посвящается ему. Під час церемонии нагородження командам вручають кубки и грамоты. Вы знаете, и служба, и спорт поряд, потому что кто есть прекрасним спортсменом, той добре і воює, і служить. Тому нам завжди приємно проводити ці змагання, зустрічаємося зі своїми колегами і як разом несемо службу, так і виборюємо призові місця на змаганнях. Я хотів би кожного із присутніх на сьогоднішніх змаганнях привітати, дійсно побажати, щоб наступний рік більш був, як скажуть, відверто мажорнішим, щоб на спортивних змаганнях все було чесно, все було відверто і, саме головне, без травм. Тоді ми будемо і на першості «Динамо» в масштабах України виглядати на належному рівні. З Новим роком! Після волейбольного динамівська родина провела ще один турнір з міні-футболу. Його присвятили пам'яті загиблого у зоні АТО майора міліції Олександра Ткаченка. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ.